Вітаю! В ефірі програма «Фронт Бадрака», а нашим гостем сьогодні є Андрій Сенченко, глава Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України і людина, яка тривалий час займається взагалі оборонною промисловістю і розвитком державно-приватного партнерства. Пане Андрію, вітаю вас! Добре. Дуже радий, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і почати хочу з того, що... Зрозуміло, що для армії сьогодні дуже важливе те, щоб отримати західну допомогу, отримати зброю, яка вже створена, яка є. Але в цілому, ви бачите це як панораму, наскільки це може потім вдарити по можливостям української оборонної промисловості? Чи можна навпаки використати цей момент для якихось новітніх можливостей, новітніх шансів? Як ви це бачите? Ну, по-перше, ці західні поставки, вони нічим не заважають працювати українській промисловості. На жаль, по нашим підприємствам сьогодні б'ють не ці західні поставки, а російські ракети. Угу. І от в цьому головна проблема. Питання в тому, що те, що отримує сьогодні наша країна, наша армія разом з всіх джерел, тобто я маю на увазі, і західні поставки, і те, що вдається купити реально, не сплатити кудись гроші і нічого не отримати, а купити реальні боєприпаси з інших країн або з нашої промисловості, все це разом менше, ніж сьогоднішня потреба Збройних сил України. На жаль, це навіть так. Да, така реальність. З точки зору перспектив, то, ну от, знаєте, треба розуміти, що ми можемо ну, поговорити про перспективи після війни, але ще треба перемогти в цій війні. І саме тому дуже важливе питання, а що зараз робиться для того, щоб відновити в цих нових умовах українське виробництво. Ну, по-перше, на жаль, досі я кожного разу, коли ми зустрічаємось на ефірах, кажу, що досі не розслідувані факти штучного гальмування розробки, випробувань і виробництва українських боєприпасів. В першу чергу йдеться про снаряди великих калібрів. І ті самі персонажі, які все це гальмували, робили свідомо, або за гроші, або працюючи на країну-агресор, вони досі сидять в тих самих кабінетах оборонного відомства України. І тому ну, чекати від них якоїсь іншої роботи, ну, принаймні, на користь там, української держави і української армії, ну, на мій погляд, не варто. Треба розслідувати їх діяльність і притягати до відповідальності. Це перше. Друге, ну, зрозуміло, що, на жаль, при тому стані протиповітряної оборони, який ну, реально є, і він за хвилини чи за, там, за тижні, він, на жаль, не зміниться, розгортати десь велике виробництво достатньо складно. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про снаряди. Умовно кажучи, можливо, десь в різних кутках країни виробляти корпуси цих снарядів. Ну, теоретично. Але потім їх треба споряджувати. І так, отут вже... Це ну, спеціальні умови виробництва, це, вони повинні бути безпечними і для мешканців тих міст, сел, селищ, тому що ну, вона ж не пустеля. І вони повинні, це виробництво, бути безпечними для, ну, хоча б відносно за часи війни, для тих, хто безпосередньо виконує ці технологічні операції. Тому це дуже і дуже велика проблема. В чому зараз, ну, в якому напрямку треба діяти? Ну, у нас багато було анонсовано ініціатив, от ми в Польщі почнемо щось виробляти. Був коли тут з візитом прем'єр-міністр Румунії Петков, і він теж казав, от, умовно кажучи, будемо бронетехніку українську ремонтувати, але ж нічого такого не відбувається. Чому? Тому що за цими словами політиків, потрібні певні міжурядові угоди, і це достатньо складна ситуація, тому що це, ну, якби вивезення, умовно кажучи, нашої техніки на ремонт за кордон, ну, це все одно зброя. І треба мати угоду, інакше воно буде рухатися місяцями туди, а потім місяцями повертатись до нас. Певні угоди. Знову, це
передача технології, кому, як, хто буде ці виконувати роботи або по виготовленню, або з ремонту озброєння, виготовленню боєприпасів. І все це на сьогодні воно не врегульоване. Є окремі ініціативи. Але з іншого боку, от ми ж можемо подивитися на це питання, ну, з під тим кутом зору, як міністр оборони Великобританії Бен Волес, який 3 тижні тому сказав, що не вистачає у Заходу взагалі боєприпасів для війни такої інтенсивності, що ніхто не очікував. У зв'язку з цим, то, скажімо, країни ж Центральної і Східної Європи, зокрема, ну, можливо, і не тільки, мають бути зацікавлені в розгортанні таких спільних виробництв. Тобто і їм треба боєприпаси, очевидно, чи ні? Ні, ну безумовно. Ну, треба знову розуміти, що в нас є потреба як в боєприпасах радянських калібрів, ну, тому що в нас є така зброя, її достатньо багато. Ну, її не багато з точки зору потреби армії, але достатньо багато з точки зору того, що це треба працювати над забезпеченням і оцим розходним матеріалом. Тобто, а її, напевно, набагато більше, ніж 155-го натівського калібру, ну, да? Поки що так, поки що так. От. І тому, ну, чесно кажучи, жодна країна НАТО, навіть Сполучені Штати, вони ніколи не формували таких запасів боєприпасів, як це було традиційно в Радянському Союзі. Потім, я нагадаю, коли було виведення армії ще радянської з Німеччини, з ГДР тоді. І знову воно частково тут зберігалось на арсеналах в Україні, частково на території нинішньої Російської Федерації. Ну, тут вони в результаті диверсійних дій були знищені. І знову ці, ну, практично оці події, коли Калинівка, Ічня, там багато, Балаклея, було знищено наших арсеналів і великий запас ракет для реактивних систем залпу вогню, снаряди великих калібрів. Воно ж так толком і не було розслідувано. І де ці винні, де ці покарання? Ну, а у наших Збройних сил зараз є можливість лише спиратися на західні постачання, чи українські підприємства щось роблять, або щось можуть робити, або, ну, який стан? Ну, я б сказав так, що значно менше, ніж робилось навіть до війни, хоча, ну, про що йдеться? Ну, я б не вважаю, що ми можемо тут в деталях обговорювати, ну, це. Ну, безумовно. Да, на ефірі, але я ж можу казати, що, наприклад, снаряди великих калібрів, вони ж так і не вироблялись, тому що за всі часи війни, яка почалась в 2014 році, ну, може, замовлено було там, ну, 3 тисячі снарядів. Все. Тобто не вироблялися через відсутність замовлення. Через відсутність замовлення, саме так. Ви казали, що у нас в Україні, ну, було принаймні 2 потужних виробника. І ваш був погляд, що потрібно, чи не так виглядає? Ні. Ну, саме так, але, ну, один виробник, який отримував гроші від держави, я, наскільки пам'ятаю, ще цих по довоєнному курсу там десь було 80 мільйонів гривень на ДКР, куди вони подівались, не зрозуміло, але так снаряд і не з'явився. Але були і приватні виробники, і були розроблені, і навіть пройшли, ну, заводські випробування снаряди із 155-го калібру, і снаряди 152-го калібру, і були пропозиції Міністерства оборони і 100-й калібр, це для рапіри протитанкових гармати, і 122-й, і 152-й калібр, причому для різних систем вони там відрізняються. Але так замовлення і не було. Скажіть, от, покладаючи руку на серце, ви можете сказати, що такий стан боєприпасної галузі – це передусім результат недбалості або просто відсутності уваги з боку держави до цього? Ну, я б сказав так, що це суміш зради, тому що частина цих людей, на мій погляд, я не прокурор, не слідчий, але якщо це починати серйозно розслідувати, воно все проявиться. Частина з цих людей, які гальмували
розробку, випробування, виробництво, вони свідомо працювали на ворога. Частина мали певні корупційні інтереси, тобто вони вимагали хабарі, їм не давали, вони гальмували. Ну, а частина так, це недбалість, відсутність кваліфікації. Тобто там немає якихось виправдальних мотивів. Або, але в кожному з цих варіантів треба було притягати до відповідальності. Нічого цього не відбувалось і не відбувається досі. От я знову можу привести приклад розробки снаряда 155-го калібру, тоді для Богдана, зараз він міг використовуватися в інших системах, але рік не відповідало Міністерство оборони на листи розробника, який розробив, пройшли випробування заводські, пройшли випробування порівняння з трьома типами вибухівки, для того, щоб обрати там найкращий варіант. І практично довели до, це складно казати, коли про снаряди, орудія вбивства, але, скажімо так, технічно до ідеальних показників. Але рік не видавали програму наступного етапу випробування. Просто не відповідали на листи. І на цьому тлі ви слушно згадали про Богдана. Головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний особливо відзначив саме Саву Богдана у справі відбиття острова Зміїного. Да? І я у цьому контексті хотів би запитати, якщо б, ви добре знаєте ситуацію на підприємствах, якщо б зараз дали зелене світло, сказали, запускаємо паралельне виробництво, власне кажучи, 155-міліметрових боєприпасів, чи могли б це зробити і наскільки швидко? Саме боєприпасів чи гаубіц Богдана? Напевно, що воно взаємопов'язано, да. Ні, воно пов'язане, хоча ці боєприпаси можуть і в інших системах використовуватись. В принципі, так. Але це від держави потребує дуже, не тільки там, давайте виробляйте, ми будемо замовляти. Ні, зараз цього вже замало. Тому що треба таким чином організувати це виробництво за участю держави, щоб була можливість різні елементи виготовляти в різних місцях і потім збирати все це, докупи. Тому що така логістика, а за часи війни, тим паче, воно для бізнес-структури це дуже складно. Тому що це дозволи на перевезення туди-сюди, це ж елементи зброї. І воно, якщо не буде, держава не буде цим займатися кожного дня, а для цього є Мінстратегпром в нас, про який я вже не чую декілька місяців нічого зовсім. Я правильно зрозумів, що державне підприємство не впоралось з завданням організації виробництва боєприпасів 155-го калібру? Слухайте, я б зараз не поділяв там державні, не державні. А давайте так поставимо питання тоді. Чи варто було б взагалі об'єднати зусилля тут державного і приватного підприємства? Чи краще хай би розвивалися? Тут ще раз. Варто почати цим займатися навіть в цих умовах. І тому треба просто, щоб була якась сформована там група в тому ж Мінстратегпромі, яка не якісь там доклади готують і довідки, а яка безпосередньо, як диспетчери, допомагають все це зробити. І тоді викликати всіх, хто щось робив, має напрацювання, і їм гарантувати, що в них буде це замовлення. А просто для глядача і для, власне кажучи, для широкої аудиторії, чи можете ви пояснити, скажімо, таку ситуацію? Беремо боєприпас 155-го калібру, який, умовно кажучи, в Україні українським підприємством вироблений. Чи він підійде для САУ «Цезар» чи для «Панцергаубіси 2000» німецької там? Я не можу вам казати про кожну систему, тому що навіть ми беремо на прикладі 152-го калібру. Є арт-система «Гіацинт», там один постріл, є там «Мста», там інший постріл, «Дана», інший постріл. Було зроблено. Але я можу казати, що для, умовно кажучи, для
Богдани для першого етапу випробування купували снаряди в Туреччині. І ці снаряди, якраз вони по стандарту НАТО, вони підходять для декількох артилерійських систем. Я не можу гарантувати, що на 100% для всіх, тому що там виробники цих систем могли закладати якісь інші технічні рішення, хоча уніфікація от така, вона в рамках НАТО, вона відбувається і вона виправдана. А от враховуючи, що нам вже багато постачають боєприпасів західного зразка, чи варто взагалі нам займатися боєприпасами радянського калібру? Чи взагалі треба, як інколи приходиться чути, треба позбутися оцього радянської спадщини і вже дивитися на власне кажучи. Ну, вибачаю, а з чим ми залишимося сьогодні? Тому що, ну, ті там 200, так сказати, гаубиць, які ми умовно отримали від західних партнерів, вони для нас нічого не вирішують. Але тут теж потрібно, ну, певне, зрозуміле планування. Я маю на увазі, що в якийсь перехідний період в кожній гаубиці є ресурс ствола. Та? Ну, умовно кажучи, той самий гіацинт, він там 1300 пострілів. Це, ну, якби стандартно, що він повинен видавати. Ну, потім десь там з 1500 пострілів він вже, як кажуть артилерісти, плюється цими снарядами. Да? Але там є ж можливості ремонту. І тому все це завдання Міністерства оборони і Генерального штабу. Для того, щоб, ну, там принаймні повинні мати чітку картину, а скільки ще під той парк радянської зброї теоретично потрібно снарядів. Ну, зрозуміло, що тут вони виходять з ладу не тільки внаслідок якихось там технічних питань, зношення, але в тому числі і внаслідок того, що відбуваються ці запеклі бої. І так, тому тут корективи певні. Але в нас вже ще настільки далеко до насичування навіть снарядами радянських калібрів у співвідношенні з наявності цих артилерійських систем. Тобто над цим треба працювати. Ну і треба знову зрозуміти, що, ну, навіть колись в нас же не буде радянської зброї. Але вона залишається в багатьох інших країнах, в тому числі там в Африці, на Близькому Сході. І тобто це експорт. Це теж ринок. І тому це не якісь там марні витрати. Да? Що нам треба про те все забути, а зараз виробляти от тільки там 155-й калібр. Ні, це теж треба робити. Зрозуміло. І чи можемо ми з вами зазирнути в табір ворога? От наскільки вони багаті на боєприпаси, і наскільки, ну от принаймні от протягом останніх 2 тижнів кажуть, що близько 30 логістичних об'єктів було уражено, серед них там багато складів боєприпасів. Чи це так, капля в морі поки що, чи це суттєве ураження? Ну, давайте так. Це ж це армійські склади. Якщо порівняти з тим, що ми втратили на арсеналах Вичнів, Калинівки, на інших, то, ну, це на порядок. Ми набагато більше втратили, так? Так, да, набагато більше. Там я різні чув цифри, але, ну, от якщо те, що, наприклад, ми втратили тільки в Вичні, в Чернігівській області, це у 18-му році восени було. Ну, якщо рахувати не за лужкову вартість, а от якщо це необхідно купувати, навіть не за тими цінами, за якими зараз купує Міністерство оборони, то, а за нормальними цінами, то я можу сказати, що там в повітря полетіло, ну, приблизно там 3-3,5 мільярди доларів. Ось так. А за тими цінами, за якими купується, 10. Да. І все ж таки, якщо повернутися до відновлення виробництва, або не до відновлення, а до створення, напевно, бо воно не існувало в такому широкому вигляді, то ваша позиція, ви добре знаєте ситуацію в цій галузі, краще було б українцям якось розосередити на своїй території, якось хитро захищати ці підприємства, чи все ж таки є логіка в тому, щоб
співпрацювати з іноземними державами і робити, можливо, збірку остаточну десь на території там Польщі, Чехії чи Словаччини. Знаєте, ми не в тому стані, щоб ми обирали один шлях. Треба рухатись всіми можливими шляхами, всіми. Але для цього повинна бути певна політика уряду країни, яка реалізується через Міністерство оборони і через Мінстратегпром. Тому що зараз це було складно в відносно мирні часи, в попередня, коли була фаза війни з Російською Федерацією, а зараз це, ну, для, умовно кажучи, приватного бізнесу самостійно відновлювати або будувати виробництво боєприпасів, ну, це суперскладно. Ми з вами говорили про боєприпаси артилерійські, да, великих калібрів. А якщо брати боєприпаси мінометні, танкові, яка тут ситуація? Чи можете якось окреслити? Ні, ну, танковий снаряд для гармати танка, він, ну, практично він не дуже там відрізняється за конструкцією. Там є певні, так сказати, свої своя специфіка. Міни, ну, вони теж, я можу казати, що міни 60-го, 82-го калібру, навіть там 83-го за натівським стандартом, він відрізняється, вони вже було виробництво в Україні. Так, частина цих підприємств. І навіть постачалося в Збройні Сили все, ну, да? Постачалося з дуже великим знущанням з боку Міністерства оборони. Знущанням. От я іншого слова не знайду. Краще для того, щоб охарактеризувати цю ситуацію. 120-та міна, вона практично була б готова за рік до цієї фази війни. Але знову свідомо, ну, тоді заступник міністра оборони гальмував випробування. Ну, тобто, там треба було настріляти. Ну, це ще це не по міні, а по 120-му міномету. Треба було настріляти 5 тисяч пострілів на ствол для того, щоб, ну, в державних випробуваннях довести живучість цього ствола. І ну, вони просто робили так, там, 2 постріли на тиждень. Ну, щоб не казали, що зовсім не йде ніяких випробувань. І була розроблена міна, але вона не пройшла ще випробування. На жаль, одне з підприємств, яке брало участь в кооперації виготовлення цих мін, воно сьогодні на от захопленої території. Але, ну, збереглась документація, і, в принципі, ну, знову, за підтримки держави. Тому що в цих умовах, ну, неможливо це зробити просто під приватному сектору. За підтримки держави, і якщо буде гарантована закупівля, це можливо відновити, і це необхідно робити. Пане Андрію, час добігає кінця, але останнє коротке запитання. Припустимо, ну, всі розуміють, що треба починати, і треба, щоб держава підтримала. На якому рівні це має бути? Чи це має бути президент таке рішення видати? Чи, да, слухайте, чи міністр оборони? Ну, президент не може працювати за всю країну. Він не так дуже багато робить. І для того, щоб дуже багато зробив для того, щоб наші всі друзі перестали нам висловлювати якесь занепокоєння, що ще. Зараз у них вже сформований зусиллями президента комплекс певний, і вони вимушені постійно щось практично робити для країни. І тому в нас є великий за розміром уряд, там багато різних міністерств. І ще раз повторюю, головними в цьому питанні повинно бути, безумовно, Міністерство оборони, а друге це Мінстратегпром. Ну що ж, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливості, час і за ваші відверті відповіді. Дуже дякую. Хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бедрака» був Андрій Сєнченко, глава Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України. Побачимося.